Именно для защиты нашей Родины, ее суверенитета и территориальной целостности, для обеспечения безопасности нашего народа и людей на освобожденных территориях, считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Брати Яковлеви, і сьогодні ми швидко поговоримо про мобілізацію. Сьогодні Хуйло заявив, що в Росії, так як би мовити, розпочинає діяти часткова мобілізація. Ну, насправді це не часткова, а повна мобілізація, тому що буде стосуватися всіх чоловіків, починаючи від 18 років. Також буде збільшуватися потенціал військово-промислового комплексу Росії. Тобто будуть випускати більше танків, більше бронемашин, там, снарядів, патронів, там, самольотів, гвинтокрилів та всього іншого. Також будуть тягнути в армію абсолютно всіх чоловіків. Так, ці люди будуть там процентів навіть 90-95 без військових навичок, без мотивації, але все-таки це люди, які можуть стріляти та можуть вбивати українців. Тому наша задача зробити все, щоб вони якомога більше здавалися у полон, а краще всього з технікою. У телеграм-каналі я зробив пост, тому буду вдячний, якщо ви... Ну, посилання буде в описі до цього відео. Якщо ви розкидаєте там пост мій, де написано, як краще здаватися і все таке інше. І також я пропоную гроші, якщо там російські ваньки будуть там це робити з технікою. Гроші я знайду, дуже багато знайомих, які готові заплатити, якщо ваньок здасться там з танком, БТРом чи ще щось таке подібне. Тому ваша задача тільки розповсюджувати по російським соцмережам цю картинку, більше нічого робити в принципі не потрібно, або можете самі їм писати в особисті повідомлення. Дивіться, зараз було дуже багато ваньків їхати сюди, так це люди будуть без військового досвіду, але це все одно буде жива сила, якою Росія буде просто закидувати українські позиції. Тому нам буде дуже важко. Також Росія ще почала перед зимою знищувати нашу цивільну інфраструктуру. Тому готуйтесь на зиму, що буде, може, дуже важко, інколи може не бути світла або опалень чи ще чогось. Тому зараз настав той час, коли потрібно, як то кажуть, міняти долари та більше вкладатися в ЗСУ. Ви повинні зрозуміти, що Збройні Сили України без українського народу – це ніщо. У цей дуже нелегкий час ми повинні працювати як єдиний організм. Тому, друзі, якщо ви сидіте, ну, просто сидіте вдома, там, працюєте і все таке інше, ви можете допомагати ЗСУ в інтернеті, розповсюджуйте інформацію, закликайте ваньків та їх сімей здаватися у полон і все таке інше. Все у ваших силах. А також донатьте на Збройні Сили України, це теж допомагає. Зараз буде зима, зараз треба хлопців всіх вдягати. Я думаю, що буде дуже цікаво, і ми обов'язково переможемо, тільки зараз потрібно буде не 50 тисяч, як ми вже це зробили, а десь близько 200, мабуть, може і більше. Ну, країна у нас велика, кожному ваньку знайдеться своє місце десь тут. Ну, а потім краще ми їх взагалі туди, за поребрик. Все, всім дякую за перегляди. Вибачаю за мою українську мову, буду потрохи вчитися записувати відео на рідній мові. Мені це подобається. А ви пишіть коментарі, які помилки ви знайшли, почули, а також власну думку на щодо мобілізації в Російській Федерації. Все, друзі, слава Україні!